Ты немного свою гитлеровскую челку попробовал. Начинаем. Ладно, победу. Все круто? Что не так? Так, а ну вот скажите так. Раз у вас. Всім привіт! Сьогодні ми вирішили записати відео до нашого річного турніру. Зараз ми подивимося, що з цього вийде. Як тебе знають в світі мафії? Чи ти всіх питаєш, які ніки, а вони питають, як тебе знають в світі мафії? Ну, звісно, железний такий парень дивиться. Всім привіт! Бон фопі! От, так. А як зі? Айо. Ради профа, айо. Победу. Железный або в определенных кругах зрителей. Кори Кориандер. Господин Тян. Ну, во-первых, привет. Да, тоже. В мире мафии меня знают как господин Фокс. Надеюсь, любят еще. Всем доброго дня. Бодрого, доброго, золотого дня. Звуть Пейн. Мігровий нік Пейн. Знають всім привіт, по-перше, як вони знають, під ніком Луна, була колись Луна, але перейшла вже на голос в іншу буковку, тому я Луна. Що, привіт, мене звати Антон, пан Маджест. Як Санчоус, Саня, Сідор, Сашка, Олександр, Санчес, Маджест написав Санчо Панс, Маджест. Дед с бородой, Хатаныч, такой только бороды нет. Окей, как давно играешь в мафию и взяли чему? В мафию играю один год, месяц и три дня получается, да. Недавно год отпраздновал, теперь считаю все. Почему? Ты пришел сюда, железные шутки шутит, думаю, в принципе, можно остаться. Вот. А так-то игра зашла и прикольно. Не знаю, я думаю, что я здесь бы закончил. Під мостом там або в мусорці, якби не мав. Ну, коротше, десь там ми мусор знайшли точно. Ну, в клубі граю, хотів почесатися, все, знімайте. В клубі граю один рік, а взагалі трошки більше. Чому? Тому що це для мене психотерапія. Та, не знаю, лет 7, наверное. Ні, вже до 10 ми досчитували. Вот, ну, і з початку основання клубу теж граю. Що граю? Ну, хороший колектив, інтересна гра сама по собі. В принципе, этого достаточно. Люблю железного. Вау. Я играю 9 років. Я не понимаю, почему. Я досі нахожусь тут, потому что мафия приносит дуже багато болю. Вот, можливо, можливо. Я люблю біль, тому я ходжу на мафію. Так і запишу. Я граю з 14-го року. Я коли прийшов на мафію, я не розумів, що це. Один раз зіграв, думаю, потрібно влитися, спробувати. Почав і щось засосало так, що я приїхав в Черкаси грати в мафію, поняли? 4 роки. Чому? Чому я граю в мафію? Тому що я якби з мафією. Та вже граю майже 2 роки. Взагалі мені подобаються детективи, а мафія — це як така детективна сага. Граю десь, напевно, скільки? Ну, 2 роки точно граю. Ось чому граю? Тому що це гра, де я можу, по-перше, логічно думати, а це прикольно, мені подобається. Дивіться, те, що в мене така собі логіка, але мені подобається. По-друге, це люди, з якими я граю, це просто відмінні люди, класні, цікаві, різнобарвні, і тут не знайдеш схожих людей, тому це просто класно. Граю в мафію з 30 червня 2018 року. Чому? Тому що люди, емоції, адреналін, голосування на нашій лісі. Граю в мафію я 3 года, примерно 2 місяці, около того. Потому что это интересная интеллектуальная игра, потому что тут много надо анализировать, и мне это нравится. Плюс она несколько психологичная, по-моему, поэтому в целом это все, что мне нравится. Около полтора года, банально, все просто нравится. Окей. Твоя улюблена карта? Шириска. Да, плохая, но улюблена. Улюблена карта шериф, вона, звісно, така, що і болюча, але й улюблена. Шериф,
Моя любовь. Шериф, думаю, любимая карта. Просто ты должен постоянно, когда красный, просить у шерифа что-то сделать. И когда ты шериф, ты просто от железно выбиваешься, вот, и дальше уже что-то получается. Главное, чтобы потом ноги не сломал, и нормально будет. Взагалі, в останнім часом я дуже сумніваюся насчет цього, але все-таки мої рофли на тоні, я думаю, нічого не приб'є, тому то. Обожнюю шерифство. Це не із-за того, що обожнюю страждати, а просто це прикольно, коли ти робиш те, що ти хочеш. Шериф. Червоний. Люблю розгадувати загадки. Все, ще раз. Улюблена карта. Любима карта красна. Якщо без рофлів, то шерифська на турнірах особливо. Піковий туз, на ньому сиджу. В мафії не виграти можна? Ладно. Так, улюблений гравець. Мій улюблений гравець. Тут дивлячись, про що ми кажемо. Якщо ми кажемо про гравця, якого я вважаю самим сильним, то це, мабуть, пан Браун. Якщо по стилю гри, ну, мені подобається... ніхто мене не хейтить, будь ласка, але мені подобалось, коли Біліал ще до того, як він почав зграти дуже сильно, коли він починав тільки шпілити, я багато в ньому фішок прийняв. А так, ну якщо в цілому в розрізі часу, то, мабуть, пан Воску. Улюблений гравець — це пан Флеш, мене завжди, прям завжди плутають з ним, тому саме він. Браун. Напевно, пан Флеш, який з Харкова. Давно не карає, але мені подобається. Неоназар, понятне діло, завжди сердечко, але якщо серйозно, то мені подобається Лоско. Якщо брати куди, це пан Трайт, а якщо взагалі, то це пан Хоу Лондон. Улюблений гравець, якщо казати із усіх, мені дуже подобається, дуже імпонує, як грає Жума. І оце топ тих гравців, з ким би я хотів зіграти. Луна. В принципі, не знаю, коли я починав смотрети ще, то Франклін подобався як грати. Браун. Да, наверное, нет прям любимого, то есть, а у меня клуба еще по турикам не ездил. Давай так, несколько. Это Маджест нравится, как играет именно за черную карту, Браун за красную, Железный за двойную, ну, такое. Твои вкусы специфичны. Так, далее. Железная на двойне так себе. Ну, согласен, но то, что сдается часто. Не знаю, у меня нет супер таких игроков, которые мне импонируют полностью в плане игры, поэтому, к сожалению, нету. И с кем бы ты хотела послушать Хэмилтон? На самом деле, с кем угодно из клуба, главное, чтобы человек интересно рассказывал. Хотел бы послушать Хэмилтон, наверное, Спиро Джули, он уже вышел. Хотів би послухати Family Talk з переможцем тут нашого. Серед цим, серед того, звісно ж, мені хотілося б пояснити, щоб пояснити, чому так гарно грає Карвала Мафі. Не знаю, я би ще з Раулем послухав. Більше Рауля. Да, з собою донати доначі, що-то я не беру туди. Хотів би послухати з Брауна Джастер Фокс. Та, в принципі, з будь-якої людини, яка буде приємна взагалі для оточуючих, та просто з цікавинкою, що можна про щось розповісти. З паном Гріном, 100%, ребят. Жду Гріна, Грін сердечно. Моя мрія, що колись Ернест прийде до нас на підкаст і разом з Рулем. І профом. І профом обсудять ведіння пана Зріна. Якщо казати про черкаських гравців, то мені б хотілося більше дівчат слухати. Ну, не знаю, тому що з хлопцями я якось трохи більше спілкуюсь, щось розумію, а у дівчат не зрозуміло, що, куди і як, і чи хочуть вони розвиватись чи ні, і як вони все це бачать. Окей. Чого очікуєш від Різного турніру? Я очікую, як від реального турніру, такої зібраності, кайфу від ігор, що ти не сидиш просто, типу,
такий хата, у Хатабича червоніє вуха, такий, о, голосуємо, щоб, типу, хлопці, Хатабич поговорив погано, голосуємо, все-таки. Сложный вопрос. Не знаю, просто хорошо поиграть, типа попытаться занять призовое место, показать себя хорошо, там больше будет. Хороших игр, криков больших. И каких-то эмоциях, может позитивных, может негативных. Посмотрим. Новая система баллов. Гарних игр, хотя мы не знаем, что завжди будет, как завжди, тому очікую того, что будет прикольные игры. Не знаю, мені хотілося б, щоб просто якісні ігри були і... Тобто, так як я там, то там вже багато кеку буде, так що головне, щоб був качественний кек. Саме найголовніше — це гри аргументів і просто, щоб була гра, і всі приходили прямо як на роботу на цей турнір. Позитивних емоцій, щоб люди думали, як це неоднократно здесь говорили, я думаю. Ну, в цілому, да, позитивні емоції. Интеллектуальная игра, и чтобы всем было классно, приятно и хорошо. Чего такого? Классных игр, хороших, там, где люди будут думать. Это турнир, да? Это игры мафии, если давай, да? Классные замутия. Якісний ігор, поменьше находження червоних кольорів не через аргументи, та побільше в моїх чому. Взагалі, щоб було не соромно за ігри, як і мені, так і інші. Щоб не було якихось... Я скажу так, щоб, якби ми катали по новій системі, щоб усі були авторами. Щоб ніхто не... Окей. Кого б з реакцій ти хотів би бачити на турнірі, хто не прийшов? Да? Столку. Чесно, я не знаю навіть, хто є в цьому турнірі, тому нехай, нехай буде Неонозар, от, жалко, що не прийшов. Don't Ride та пан модний, він просто не захотів якби старатися. Модний і Don't Ride. Ну, звісно ж, господина Джаджа, ну... А так... Да, говори. А так, ну, кроме, естественно, Джаджа, соночко моє, то, да, госпожа Тіна, пожалуй... Было бы интересно, возможно, тоже Don't Ride. Точно Don't Ride. Мне прям подобается с ним играть. Я думаю, что его черный, он карту достаточно черный. Тина. С Грином было прикольно поиграть. Жаль, не пришел пан Don't Ride. Дуже хотів би бачити його на цьому турнірі. Март. Конечно, госпожа Аглария, вот, я бы всеми руками и ногами за то, чтобы она попала, но не выиграла, не срослось. Я хотел бы сыграть 20 игр, ну, можно 2, я хочу, не, можно 3, реально, вот прикиньте, я бы сыграл 20 игр, чтобы за столом был Гаим, пан Радо и пан Ваня, реально, это рівно было, и чтобы, короче, ну, в общем, цього достатньо. Реально 20 ігор. Це прикиньте, якийсь челендж для мене. Це було б кайфово, я думаю. Ладно, якщо без рофлів, типа, то реально Don't Ride, мабуть, мав бути в самому річному турнірі, але просто чувак не катав багато туріків в течение року, так що. Я би хотів модно навідати. Вот. І Don't Ride, наверное. В принципі, все. Окей. Двійка чорних, з ким би хотів просто покинутися? Браун і Браун. Браун тільки один? Два Брауна. А ще кого-то? Ну, Браун і, не знаю, Ред Фокс. Та ладно, я не хочу чорним прикриватися. Я не буду чорним прикриватися взагалі. Чорна карта, як на мене, це там, де потрібно взагалі от пахати. У тебе є поле і потрібно його спахати. От пахарі, якщо вони захочуть це робити, це флопі та железний. От вони, якщо захочуть спахати поле, вони спахають. Я знав, це нам не сам розумає. Побідний Red Fox, це просто вони будуть доїжджати, я зроблю весь вітер. Я би хотів, напевно, прокинутися у складі ФСБ, тому що я пам'ятаю, що ми колись, коли ми прокидалися, ми прям вигравали, але останні пару раз щось пішло не так, тому да, треба відігратися. Флопів раунд і провал на один.
Floppy Majest. Я вот думал про это даже вне вот этой тематики. Типа, просто правильно ты стреляешь, железный там шутки шутит, сдается, типа, все думают, что он черный. А вот Majest и Floppy нормальные ребята. Можно что-то думать с ними. Majest и Don't Try. А якщо казати з тих, хто є, то, напевно, Majest і Floppy. Majest Brown. Ну, мені подобається з багатьма чорними грати. У нас останнім часом мені подобається з тінами грати, у нас добре виходить. А так якщо, ну, типу, мені з Majestом завжди комфортно грати, ну, і з Брауном, ми знаємо, у нас вінрейт за чорну з Брауном дуже високий, тому, мабуть, Majest і Браун, типу, я на тіма, що Браун як танкуючий, Majest як доїжджаючий, а я просто сиджу і дивлюсь на нього. Браун, Red Fox. Луна Браун, ну, також убить, возможно, Majest, хотя он какашка такая, я не записал меня, хотя Луна тоже не записала, поэтому над ней я тоже подумаю. А я тебе записал, если что. Меняю, железного вставляю туда. Ясно. Так, хорошо, Трика Презяни, на твою думку. Не знаю, тут сложно, потому что очень много хороших игроков. Ну, хотелось бы, чтобы там была я, если честно. Думаю, вполне может быть Majest и... Вы наш ведущая, да? Или нет? Я не помню просто. Я не помню! Ведущий, если что, не в нашем клубе будет? А, да, я забыла просто, сорян. Ну тогда Луна или Железный. Вот это нормально. Отстань. Сезон Флоппи Луна. Луна с Флоппи сезон. Ну короче, с камерой же просто. Браун, Хоттабыч, Флоппи. Браун, Majest, Red Fox. Победун, Флоппи и... такой. Трика Презерів, це ті самі пахарі, це я, Флоппи та Железный. Так, ну я в математике плохо, поэтому чотирьох назову. Это Браун, Majest, Флоппи, Железный. Majest, Браун, Red Fox. Ну, мені кажется, що... не знаю... Понятно, що я і Браун, а хто третій, це... Є таке питання. Тобто тут кому більше повезе. Ну, може і ми не будемо, але об'єктивно, типу, по скілу, то я і Браун, і хтось третій. Так, я, Браун, Majest, не знаю, де-то так. Трійка Презерів. Ну, я думаю, сподіваюся, що дійду до топ-3. Якщо ні, то я б... мені б дуже хотілося, справді, бачити Корі. Це прям, ну, для мене дуже класно. Це Majest. І хотілося б, щоб Тіна нарешті, ну, типу, приходила, грала в мафію, рахувала і знайшла цього чорного Флоппі та Брауна і голосувала тим, а не з ними. Зразу видно, що людина читає пости, хто пройшов весь турнір. Да. Ну, звичайно, хотілося б, щоб було ФСБ в якійсь послідовності. Але, напевно, було б прикольно побачити Побідуна, напевно, через Хоттабыч там трохи місія, теж залітає. Такі, давай, каверзне таке питання. От, якщо ти виграєш, давай якусь обіцянку. Куплю Железному Big Mac. От, давайте так, я думаю. Якщо виграю турнір, то проведу майстер-клас по Фейсбуку. Просто. Ну, ти просто захочеш приложення. Добре, так, добре. Якщо коли ти виграєш турнір, точка, типу, я виграю турнір, все, закажу. Це все, добре. Ні, якщо я виграю турнір, то я на призові куплю собі глек і принесу його сюди, і буду з нього пити каву, бо нормальна тема. Як жаль, що призові за гроші. Ну. А, тоді я виміняю призові на глек і буду з нього пити каву. Для мене насправді це не так важливо. Для мене просто задоволення прийти, пограти з прикольними людьми, гравцями, поспілкуватись, доказати свою думку, послухати їх думку. Ну, я представлю. Не знаю, проставлюся. Ну, порадуюсь, мабуть, хороші емоції. Прийму поздравлення, що мені хватить. Якщо виграю турнір, наступний турнір, який ми поїдемо на моїй машині, кудись фіонський, я плачу за бензин. Проставлю сделали для пацана, для ребят сюда, братишка. Ладно, Хоттабыч, я касаться. Ну, я же девочки. Для братишек и хоттабыч. От девочек. То я спочу 12 пирогів учасникам турніру. То что, то я
буду молодчинкой. Ну, не знаю, в целом я буду просто очень рада, потому что, мне кажется, это важная часть моей жизни. Вот, ну, мастер-классы, наверное, и пироги печь я тоже не буду. Ну, не знаю, может, какие-то подарочки сделаю участникам, будет мило, мне кажется. Якщо я виграю турнір, в принципі, я ж буду той людиною, яка його виграє, то потрібно якось піднімати рівень, низку мастер-класів якихось проведу, кожен місяць один мастер-клас. Я виграю турнір. Реабілітуюсь за мастер, взагалі. Ну, коротше, не здивуюсь, насправді. Окей, і останнє. Побажання від себе клубу або гравцям, там, комусь можливо. Всі гранці, які будуть побажання, будуть грати за столом, біженців просто немає. Та, що, грайте в гру, займайтесь мафією, приходьте на мафію як на роботу. Бажання клубу. Ну, голосувати по моїм завіщанням, да, виходить. Якби, що взагалі побажається, ребят? Любіть, да, живіть повним життям, здоровим, сутря, просипово сутря, да, прокидаєтесь, робите зарядочку, да, от, і щоб ви були класними. Що я бажаю? Бажаю бути всім дружними, не ображати один одного, ні в грі, ні поза грою, тому що це всього лиш на всього гра, і не потрібно занадто сильно емоції свої проявляти, на когось злиться і так далі. Вас всех люблю. Хочу, чтобы вы просто наслаждались игрой. Да, тут иногда бывают какие-то очень большие эмоции, и позитивные, и негативные. Главное, чтобы от негативных вы отходили быстро, а с позитивными вы приходили к другим людям, чтобы привлекать много людей к мафии. Вот. И в целом все. Всех люблю. В первую очередь не забывайте отримувати задоволення від ігор, а в друге. Не будьте новички, все, пас. Чтобы хороших игр мафия приносила эмоции, которые нужны, ну и побольше мемов, чтобы приносила в чат. Не бойтесь, учитесь. Все могут научиться, даже я. Я тому пример. Получайте удовольствие от игры и не переносите в лично. Я хочу, чтобы мафия стала більш масовою. Мы приехали в інсюміщення. Купили стільці краще, ніж в Бенні, і в нас збиралися постійно представити. Ну, надіюсь, що Тян голий прийде, от пожелайте такої річної. Пусть буде, не знаю. А так то, та щоб хороше грали і по ушам не находили, все. Ударіть нормальну фантазію. Сподіваюся, вам сподобалось. Блядь, ну це нормально. Блін, чого з тобою жартувати хотів? Сподіваюся, вам сподобалось, і ми чекаємо на трансляції 14-15 січня. І сподіваємося, ігра вам сподобається. Всім бай-бай. Грайте позиційно.